розуміти, що надзвичайно важливою є рутинна планова вакцинація. За період карантину, пов'язаного з COVID-19, знизилася кількість відвідувань медичних закладів. Тобто в той період, коли були люди на повній ізоляції, коли був повний карантин, то насправді відвідування навіть з маленькими дітками практично не відбувалося або відбувалося не з тою періодичністю, якою необхідно. За рахунок цього дуже багато дітей були не вакциновані саме вже через епідемію COVID. Але ми маємо розуміти, що зараз ми маємо надолужити ті всі прогалини. Тобто дана ситуація з ковідом не має відсувати на друге місце рутинну вакцинацію. Чому? Тому що ми будемо говорити про нові епідемії. Про епідемію не доведи, Боже, там, поліомієліту. Про епідемію не доведи, Боже, там, дифтерії. Про збільшується кількість випадків коклюшу, ми маємо розуміти. Тобто про новий спалах і про нові хвилі кору. Про це все не хочеться згадувати, про це все не хочеться говорити, але якщо ми зараз занедбаємо планову рутинну вакцинацію, то про це все доведеться говорити знов. Тому обов'язково маємо вакцинуватися, обов'язково маємо розуміти відповідальність за своїх дітей, за своє здоров'я і за здоров'я своїх батьків.